Цими днями лідери громадських організацій Івано-Франківська та члени творчих спілок області зорганізували теледебати на телебаченні Галичина щодо місця встановлення пам'ятника Тарасу Шевченко в обласному центрі Прикарпаття. Громадськість за постамент Кобзареві тільки в центральній частині міста. Ми вчора проводили свої збори і на пропозицію от Степана Григоровича ставилося питання про наше ставлення до місця встановлення пам'ятника. І була винесена ухвала зборів, що місце вибрано невдало. І, власне, така ухвала, за цю ухвалу проголосували всі одноголосно. І сьогодні я приніс цю ухвалу заступнику мера, панові Вересу Михайлу Йосиповичу. І, наскільки знаю, вже мер зреагував на наше звернення. Тому що будівництво пам'ятника у парку поки що призупинено. І попри сказане, будівельні роботи ведуться в парку культури та відпочинку. У народі кажуть, що слово не горобець, вилетить не впіймаєш, але дехто стверджує, що він газда свого слова і може його забрати і назад. Цілком ймовірно, що так і сталося, бо будівельні роботи в парку культури та відпочинку інтенсивно ведуться. І не там, зрештою, де встановили і освятили камінь, а збоку, де ворони та горобці з висоти пташиного польоту кажуть всім привіт. Єдине, чим міг би бути задоволений Тарас Шевченко, це щасливим дитинством української дітвори. Навіть дозволив їм побавитися біля освяченого місця народної пам'яті та вдячності. Тільки ми, на жаль, не можемо його пом'янути навіть не злим та тихим словом, а по-людськи увіковічнити великого сина народу в граніті або бронзі. Поляки вміли поставити пам'ятник Адаму Міцкевичу в центрі міста, щоб його всі бачили. А ми вже 10 років дискутуємо, де ставити Шевченка. Я вважаю, що місце Шевченка біля Білого дому, тому що воно є в центрі міста, його бачать. Якщо говорити мовою народу, то місце, яке вибрали для пам'ятника, це пришийку Білий Хвіст.